Вітаю! В ефірі телеканалу «Відкритий» працює прес-центр. З вами у студії я, Анна Кравчук. Настала весна, побільшало залізних коней на дорогах міста. Сьогодні будемо говорити про те, наскільки безпечно почувають себе велосипедисти на дорогах Дніпра. А говорити будемо разом з нашими гостями. Я рада вітати в прес-центрі «Відкритого» голова Дніпровської асоціації велосипедистів Андрій Майбродський, голова Дніпровелоклубу Дмитро Півцов та велосипедист Владислав Войцеховський. Я вас вітаю в нашому прес-центрі. Пане Андрію, хочу одразу звернутися до вас. Розкажіть нам взагалі про діяльність Дніпровської асоціації велосипедистів, яким чином ваша організація сприяє покращенню рівня ситуації на дорогах для зручності та безпечності велосипедистів. Доброго дня. Наше громадське об'єднання утворене саме для того, щоб представляти інтереси велоспільноти. Тобто ми не комерційна, не якась каральний орган, ми, скоріше, об'єднання небайдужих велосипедистів. Ми не вимагаємо якихось певних преференцій від влади, чи, бодай Боже, не проти наших автомобільних колег, але ми хочемо, щоб виконувалися, по-перше, в Дніпрі закони. А це стосується ДНБУ, тобто це нормативи, за якими робляться ремонти, і за нинішніми нормами зараз мають при капітальних ремонтах робитися велоінфраструктура. Сама асоціація, у нас кілька тижнів тому були збори, тобто ми частково оновили склад. Максим Семенов не припинив займатися велорухом, але таке наше спільне рішення було, що ми саме трошки змінили склад голову, але в раді він лишився. Тобто у нас приємність між нами лишається. Що ще хочу додати, що так як ми громадська асоціація, наша головна сила – це просвіта, це інформація. Ми вважаємо, що ми можемо комунікувати як з міською владою, так і з поліцією. Хочемо донести наше бачення можливості велоруху і до бізнесу, і навіть об'єднати самих велосипедистів. Тобто велоспільнота, вона наразі така неоднорідна. Дякую за відповідь. Я хочу, от ви сказали, за комунікацію з велоспільнотою, з владою міста. Якось відбувається ця комунікація і з владою, і з поліцією, з автоперевізниками та іншими громадськими організаціями. Наскільки от вона є успішною, це спілкування? Ну, по-перше, хочу нагадати, що перша петиція, яка була в Дніпровській міськраді, це була саме петиція про затвердження програми розвитку велоінфраструктури. 2015 рік. Так. Програма закладалася на 2016-2020 роки. І от перше наше завдання, ми зараз хочемо з'ясувати, щоб міська рада, з'ясувати ми це будемо, ми пишемо офіційного листа, і намагаємося отримати від влади пояснення, чи виконали вони програму, як вони планують надалі розвивати інфраструктуру. Тобто основний шлях нашої комунікації – це листи. Свого часу громадське об'єднання було утворено і для того, щоб можна було, коли це звернення одного велосипедиста, воно виглядає для влади не таким гучним голосом. Коли це вже громадське об'єднання, на нас можуть звертати увагу. Тобто основний шлях – це офіційні звернення, листи. Ми пишемо їх як до певних департаментів, так і до Національної поліції. Наприклад, ми намагалися отримати статистику по дорожнім пригодам за участю велосипедистів. На жаль, Національна поліція такої статистики не веде, не тільки в Дніпрі, а взагалі по Україні. Тобто основні канали комунікації – це, перш за все, бюрократичні такі листи, звернення. Скоріше за все, що ми повернемося до варіанту підготовки петицій, але це в планах на цей рік. Я можна додам? Треба сказати, що з владою працюють варіанти не лише петиції, тому що, на жаль, ми маємо ситуацію, навіть та велосипедна інфраструктура, яку влада робить на виконання законодавчих вимог, вона залишає бажати кращого. Наприклад, та ж велопішохідна доріжка на Новому мості, велосипедисту на неї небезпечно заїжджати, а ще небезпечніше з неї з'їжджати. Тобто, начебто, велодоріжку і зробили, але користуватись не
нею становить певні проблеми. Як успішний приклад співпраці з владою можна навести встановлення ливнівок, які почалися приблизно рік тому, але цьому умовно сприяв трагічний випадок. Наша велосипедистка розбилась якраз на ливнівці. Після того ми зробили, і до того були листи, і після того були листи до міської ради. У відповідь ми отримали лист, що ливнівки відповідають технічним умовам і для велосипедистів небезпеки не становлять. Тоді от якраз у Андрія прийшла чудова ідея флешмобу. Ми просто почали фотографувати ливнівки і що з цими ливнівками, і що ці ливнівки можуть зробити застарілі з велосипедистом. І от тоді якраз після того, як ми, можна сказати, наїхали таким чином на міську владу, у нас відбувся діалог з Анатолієм Лисенко, і пройшло десь 1.5-2 роки, в місті почали встановлювати ливнівки. Ось такий. Хоча з НАБИ обіцяли консультуватись, де їх краще встановлювати. Цього не стали робити, але тим не менш по місту ливнівки встановлюють, це вже приємно. Але насправді це не зовсім метод, коли велосипедистка розбивається, лише після того встановлюються ливнівки. Для розвитку велоінфраструктури в Дніпрі має бути системний підхід. Його, на жаль, немає. Ми будемо цьому сприяти. Так, пане Дмитро, можливо, є що додати з приводу цього? Да, що є додати, это очень комплексный вопрос, я имею в виду безопасность велосипедистов и всех участников дорожного движения, пешеходов, автомобилистов. Это для велосипедиста важно, это строительство велодорожек, каких-то знаков, которые указывают то, что осторожно велосипедисты. Распространение правил дорожного движения среди велосипедистов. Для этого ассоциация будет проводить велошколу очно-заочную по продвижению правил дорожного движения для велосипедистов. Велосипедные дорожки. Это нельзя сказать, что за эти 5 лет ничего не сделано. Сделано, но очень мало, недостаточно для того, чтобы велосипедисты Днепра чувствовали себя в безопасности на дорогах. Нужно продлевать велодорожку с Победы и до Паруса. Также печалит то, что уже существующие велодорожки сделаны, недоработаны. Вот как уже упоминали, съезды и заезды на новый мост, на велодорожку нового моста. Также и прекрасная велодорожка на Победе. Она вроде бы, хорошо, но там поперек стоят столбики, а они опасны для движения велосипедистов, особенно начинающих, которые велодорожку используют для своего передвижения по городу. Также такая тема зимой, так же, как и пешеходные переходы, велодорожки тоже должны очищаться. Как техника пройдет, если поперек стоит столбик? Поэтому эти столбики, которые стоят поперек велодорожки, я считаю, надо убрать. А автомобилисты, которые, возможно, заедут туда, для этого у нас есть полиция, которая оштрафует нерадивых автомобилистов. То, что на велодорожке и на пешеходной части парковаться нельзя. Дякую вам за відповідь. Хочеться також запитати, таке загальне питання, хто, може, кожен щось скаже, додасть, з приводу от прав та обов'язків велосипедистів на дорогах, тому що я розумію, що є і права, є і обов'язки, про що треба пам'ятати велосипедиста. Це найкраще дні. Так, пан Дмитро. Поскольку моя тема – це велоПВД і велошкола, то в ПДД есть целый раздел, посвященный правам и обязанностям велосипедистов. Но велосипедист, даже выполняя эти правила, он все равно участник движения. Он не в вакууме, не в космосе едет. Есть пешеходы, есть автомобилисты, которые не всегда соблюдают эти правила дорожного движения. В общем, еще скажу то, что мы будем на правила дорожного движения
проводить в велошколі, ну, большое внимание. Так, будь ласка. Я зверну увагу, це просто таке оголошення, що Дніпровська асоціація велосипедистів проводить велошколу, це абсолютно безкоштовно, нас можна знайти в соціальних мережах, вийти з нами на зв'язок, ми навчимо як дітей катати ваших на велосипеді безпечно, так і вже тих, хто бажає сісти на велосипед, або навчитись їздити на велосипеді, або навчитись їздити дорогами міста, виконуючи правила дорожнього руху. Ми просто візьмемо і з вами проїдемо по типовому для вас маршрут, або прокладемо для вас маршрут. Щодо велосипедистів і автомобілістів, то існує такий міф, що велосипедисти, автомобілісти, плюс там ще пішоходи, вони конкуренти на дорозі. Насправді ні. Насправді ми і велосипедисти, і автомобілісти – це єдиний рух, який координується правилами дорожнього руху, і якщо його виконувати, при всьому тому, що в сенсі велосипедистів там деякі пункти вже застаріли, але якщо все одно правил дорожнього руху дотримуватись, то це розмежує і велосипедистів, і автомобілістів, і не створить якоїсь небезпеки один для одного. Для цього просто і автомобілісти, і велосипедисти, а не всі велосипедисти дотримуються правил, і ми над цим працюємо з ними. Тому це певну гармонію внесе в те, що називається дорожнім рухом, але цього все одно замало, тому в місті Дніпрі, а місто Дніпро на сьогодні залишається одним з найвідсталіших щодо розвитку велоінфраструктури в Україні. В місті Дніпрі потрібна велоінфраструктура. Тоді і автомобілісти, і велосипедисти, і пішоходи, і, не знаю, водії гужових повозок будуть відчувати себе на дорозі набагато безпечніше. Але це не означає, що на велосипеді в Дніпрі їздити не можна. Можна. І навіть при цьому отримувати певне задоволення. А скажіть, будь ласка, ви зазначили, що автомобілісти, пішоходи, велосипедисти – це дійсно один такий рух спільний. І все ж таки, чи виникають конфліктні ситуації на дорогах між саме велосипедистами та автомобілістами? Конфліктні ситуації на дорозі між автомобілістами і велосипедистами безумовно виникають. У мене у самого виникає там по одній-дві ситуації на сезон. Оскільки я лещу собі, що я правил на дорозі дотримуюсь, то в основному це виникає за умов порушення правил автомобілістами, які підрізають або не пропускають, або повертаючи, здійснюючи маневр повороту, не звертають уваги на велосипедиста. Але я не скажу, що і велосипедисти білі та пухнасті. На жаль, ми знаходимося в певних умовах перетину на дорозі. Але, ще раз повторю, чим велосипед корисний такому мегаполісу, наприклад, як Дніпро? Тому що велосипедисти звільнили дорогу для автомобілістів. Ми не створюємо заторів, ми не стоїмо на перехрестях. Залиште нам 1.5 метри узбіччя, і ми будемо їздити, не заважаючи один одному. Дякую за відповідь. Ви, до речі, теж зазначили, що Дніпро залишається одним з найвідсталіших міст України з приводу саме велоінфраструктури. А на прикладі інших міст ви можете привести якийсь яскравий приклад, як це розвивається в інших містах України? Напевно, візьмемо найкращі приклади. Це Ужгород, Львів і навіть при всіх обмовках, при всіх недоліках – це Київ. Тобто… За Одесу не скажу, там фактично є лише їхня одна дорога здоров'я, але от будемо казати про те, що знаємо добре. Це Івано-Франківськ, це Львів і Київ. Які переваги вони мають? Те, що це системна інфраструктура. Тобто, в нас є, я можу зараз назвати Курчатова, Новий міст, Набережна Перемоги, в центрі одна там, метрів, ну хай 50, велодоріжка теж є, де історичний музей, вони всі розірвані. Тобто, яскравий приклад Курчатова. Велодоріжка починається з нічого і упирається в пішохідний перехід, і далі все. Причому, що вона зроблена з такими порушеннями, що їхати по ній можна, але це більш небезпечно, ніж корисно. А якщо ми беремо, наприклад, Вінницю чи Івано-Франківськ, коли розробляється концепт реконструкції певної вулиці, можливо, ви бачили, як перероблять центральний вокзал у Львові, вони спочатку розуміють, як буде йти велодоріжка, який буде рух і пасажирів, і громадського транспорту, і особистого транспорту, і це все комплексно розроблюється. Можна
Чому ми кажемо, що Дніпро найгірший? Це не те, що ми не любимо наше місто, навпаки, нам за нього болить. Просто є рейтинги, які роблять наші урбаністи, з якими ми співпрацюємо. І за цими рейтингами Дніпро саме в частині комфорту для велосипедів пасе задніх. І поэтому наша сейчас основной целью нового состава ассоциации будет, ну, старая программа в 2020 году закончилась, поэтому мы сейчас будем работать, чтобы новую программу, или обновить, или сделать новую, как власти это будет удобно. Чтобы, в общем, процесс изготовления велодорожек не останавливался, а развивался, чтобы мы догнали ту же Винницу, Ивано-Франковск. Днепр, я думаю, имеет все возможности для строительства велоинфраструктуры. Дякую за відповідь. Будь ласка, запитання. Скажіть, будь ласка, ви от, вприклад, поставили Івано-Франківськ, Ужгород, але от настільки я пам'ятаю, там навіть вужчі вулиці, ніж у Дніпрі. Як ви можете пояснити, що заважає Дніпру от, створювати велоінфраструктуру? При тому, що ну, очевидно, що багато людей мають велосипеди і їздять. Чому? Застарілі, буду казати, радянські підходи до містобудування і цей відомий парадокс. З цим... Це пройшла Західна Європа, теж Амстердам, Нью-Йорк. Вони це пройшли років 40 тому. Вони робили все більше вулиць, все більше, ширше. А затори, затори навпаки, росли і росли. Наведу такий факт. За дослідженнями найбільш проблемних міст не тільки України, а світу, у Дніпрі, наскільки я пам'ятаю, 20-й рік, в 20-му році було лише 3 дні без заторів. Чому так відбувається? Чим більше ми робимо доріг широких, великих, тим більше людей думають, ага, в мене є гарна широка дорога, я можу купити авто і буду їм користуватися. При цьому забувається фактор паркування. В центрі парковка в Дніпрі – це вже велика проблема. Бізнес-центри, жилі-комплекси ростуть, а паркувальних місць нема. Тобто десь потрібно ці машини залишати. Залишають їх на узбіччі. Це велика проблема саме для велосипедистів. Починаєш їх об'їжджати, і ще не факт, що зможеш об'їхати. Тобто ширина вулиці, смуги, навіть будемо так по архітектурному казати, це така ілюзія. Наш спеціаліст Юра Лозенко, він завжди казав, що у нас надто широкі вулиці, їх треба зробити вужче. Це, до чого це призведе? Машини, автомобілі почнуть їхати повільніше. Це зменшить кількість заторів, тому що буде менше аварій. Якщо ти можеш їхати по Слобожанському проспекту 80-90, це порушення. Але ми всі бачили страшні ДТП, що так їздять. Тому що сама дорога, вона водія підштовхує. А давай тисни на газ. Можна додам? Я якось брав участь у круглому столі, в тому числі щодо розвитку велосипедного руху. І от сидять два колишні начальника транспортного управління. І вони такі крепкі хазяйственники, і вони закидують черговий стандарт. Ну що тут поробиш? Дніпро не створений для велосипедистів. Та йолки-палки, Копенгаген не створений, Амстердам не створений, Краків якийсь з такими от вулицями створений, і там велодоріжки. Це стандарт. І після того, як на тому столі прозвучала ця фраза, вже діючий один з начальників міста, який в той час, він зараз вже не займає цю посаду, він повторює цю схему. Дніпро не створений для велосипедистів. Це просто деякі мізки деяких чиновників не створені для велосипедистів. Тому треба або оновлювати мізки, або міняти чиновників. В цьому лише проблема. Вот это ещё один аспект проблемы это те, от кого зависит строительство велоинфраструктуры, велодорожек, они еще не понимают, не достигли, хотя мы все стремимся к европейскому уровню, а велодорожки – это европейский уровень. И поэтому, когда наш глава горисполкома ну, говорит и
300 миллионов на площадь, на пеше... да, это тоже хорошо, но пусть не забывают о велодорожках, о велосипедистах, мы такие же жители города, мы также голосуем, вибирати, нужен нам такой мер или не нужен. Що ж, я вдячна вам за нашу прес-конференцію. На жаль, час її добіг кінця. Сьогодні говорили про те, наскільки безпечно почувають себе велосипедисти нашого міста на дорозі. Говорили разом з головою Дніпровської асоціації велосипедистів Андрієм Майбродським, головою Дніпровелоклубу Дмитром Півцовим та велосипедистом Владиславом Войцеховським. Ще раз вдячні вам за наше спілкування. Ну, а з вами була Анна Кравчук, прес-центр телеканалу «Відкритий». До нових зустрічей і не перемикайте.